Захисні споруди, правила розміщення і поведінки учнів у сховищах. Захисні споруди захистять тебе від наслідків аварій, стихійних лих, від дії радіації. Найпростішими захисними спорудами є щілини. Вони бувають відкриті і перекриті. Збудувати їх можна досить швидко. Щілини можуть захистити 10-15 осіб. Укриттям можуть бути також погреби, овочесховища, звичайні житлові будівлі. Найбільш надійним захистом є сховище. Воно захистить тебе від шкідливих газів, пожеж, вибухонебезпечних, радіоактивних, отруйних речовин. Сховища споруджують заздалегідь. У них можуть розміститися 600 і більше чоловік. У сховищі зручно розміщуватися групами. Ті, хто разом вчиться і хто разом мешкає. У групі визначають старшого групи та чергового. Усі повинні виконувати їх розпорядження. У сховище потрібно приходити зі своїми засобами індивідуального захисту органів дихання, продуктами харчування і документами. Пам'ятай, ти повинен переходити в захисні споруди за сигналами служби надзвичайних ситуацій, заходяних швидко і без паніки. Не можна приносити у сховище громіздкі речі, речі з сильним запахом, легкозаймисті речовини. Приводити у сховище тварин, ходити без потреби по сховищу, шуміти. Виходити із сховища без дозволу дорослих. Послухай оповідання і скажи, чи є помилки у діях хлопчика? Якщо є, то які? Прийшовши з вулиці, Петрусь взявся за уроки. Біля нього сидів руденький Бровко. Раптом по радіо хлопчик почув. «Громадяни, увага! Говорить штаб служби надзвичайних ситуацій. Хімічна тривога!» Петрусь зірвався з місця, взяв із собою котика і, грюкнувши дверима, чим дощ побіг до найближчого сховища.